Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Четвер, 18 травня, пленарне засідання Київської міської ради триває сьогодні впродовж дня. Однак, поки депутати пішли на перерву, ми раді вітати вас у прямому ефірі громадського приймання. Коротко розповідаю, про що будемо говорити сьогодні. Дві практичних та актуальних теми підготували для вас. У корисних порадах сьогодні будемо розповідати про те, як вберегти дитину від шкідливих звичок. А розпочнемо, як завжди, з медичної теми – про розтягнення та розриви зв'язок. Ми будемо говорити вже за мить. Різноманітні травми переслідують людину протягом усього життя. Хтось необачно ударився, хтось невдало впав, і ось вже з'явився травматичний вивих. Не всі одразу можуть відрізнити його від інших типів ушкоджень, а також не всі одразу можуть надати першу допомогу постраждалому. Як це все правильно робити, нам сьогодні розповідає лікар, ортопед, травматолог та реабілітолог пан Тимофій Ткаченко. Пане Тимофій, рада вітати, добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, 223-0981. Я традиційно вам нагадаю, що ми працюємо виключно у прямому ефірі. Вже, будь ласка, активно долучайтеся до нашої розмови. Не дарма ми будемо сьогодні говорити саме на подібну тему, адже на вихідних 20 травня буде святкувати свій професійний день вся травматологія, тому що День травматолога дійсно буде відзначатися у всьому світі. Тому сьогодні ми будемо вам нагадувати, що ж таке розтягнення, яким чином його відрізнити від інших типів ушкоджень, і від вас ми чекаємо подібних запитань. Ще раз нагадаю, наш номер телефону 223-0981, вже активно долучайтеся до нашої розмови. Отже, пане Тимофію, дійсно, перш за все, давайте розберемося, от чим можна взагалі за симптоматикою розтягнення відрізнити від розриву зв'язки або взагалі від інших типів ушкоджень? Прошу. Ну, за симптоматикою це дійсно зробити нелегко, тому що в залежності від розмірів ушкодження ми будемо відрізняти розрив чи розтягнення, чи можливо, відрив чи інші якісь пошкодження. Симптоматично, тобто набряк, болєві відчуття, вони будуть дуже схожі. І в залежності від больового сприйняття людини, безпосередньо по симптоматиці, їх відрізнити нелегко. Тобто для цього потрібні безпосередньо методи візуалізації, методи додаткові методи діагностичні. Але все ж таки, от якщо взагалі, от якщо ми говоримо про дійсно розтягнення, які характерні симптоми саме ось цього ушкодження? Тобто буде, який характер болю може бути, яким чином буде виглядати зовні саме цей момент? Ну, знаєте, класичні такі ознаки пошкодження – це буде почервоніння, звичайно, це буде підвищення температури в зоні, це буде набряк, якщо ми кажемо про гострий стан безпосередньо відразу після травми, і це буде в тій чи іншій мірі виражене порушення функції, тобто людині буде важче рухати в зоні пошкодження. Тобто або наступати, якщо це гомілково-ступневий суглоб, або рухати там в лікті, якщо десь підвернув чи ліко, чи зап'ясток. Тобто от такі основні причини. Тобто дійсно, людина якимось чином може, наприклад, взагалі не зважити на те, що в неї сталося розтягнення. Тому що досить часто, от знаєте, там після тієї чи іншої травми люди говорять, ну це там було розтягнення, скоріш за все, ну нічого страшного. Чи може взагалі бути таке, що дійсно людина не буде от відчувати настільки серйозних болей, що не зверне увагу на те, що в неї сталося таке ушкодження? Звісно, якщо це пошкодження, скажімо так, невелике або дійсно часткове, і сам суглоб чи ця зона укріплена, тобто якщо людина займається спортом, тому що ми маємо зрозуміти, що в будь-якій зоні, тобто неважливо, який це суглоб, там не буває того, що одна якась зв'язка. Тобто завжди в суглобах, в усіх зонах є комплекс. Так, і цих зв'язок дуже багато. Якщо людина займається, якщо вона тренована, і пошкоджена якась одна зв'язка, тобто був виконаний якийсь незвичний рух, і в цьому руці от була пошкоджена якась зв'язка, а інші тримають суглоб, то тоді людина дійсно може просто там не зважити, воно там поболить, пройде. От до яких наслідків можливе призведення саме ось таких нюансів? Ми ще поговоримо після запитання. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Хочу услышать от вас совет і роз'яснення. Я вже 65 років маю, ну, в молодості занималась спортом, и у меня такая была симптоматика, как привычный вывих. Я вроде уже справилась, научилась аккуратно ходить, а сейчас у меня на той же ноге появляется
такое состояние болезненное, как будто бы у меня сухость этих связок. Угу. И дни стали появляться, которые на ногу встать не могу, потому что очень сильно тянет. Я раньше освобождаю там ногу как-то там, угу, покручу и так далее, щелчок, и все нормально. И иду. А вот были сутки, и я не знала, куда девать ногу, и даже сидя было больно. Не является ли это причиной вот тех, угу, вот ранних... Так, подвиїхав. Дякуємо, зрозуміли. Вдячні дуже за ваш дзвінок і за ваше запитання. Я ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про травматологію, про розтягнення та розриви зв'язок. Будь ласка, долучайтеся. 223-0981. Ми далі чекаємо всіх ваших запитань. Прошу, пане Тимофію, дійсно, традиційне питання. Це якраз було питання в тему про те, що ви, угу, хотіли спитати, які наслідки. Так. Дійсно, наслідками, якщо неправильно, скажімо так, лікувати, якщо не звертати увагу на саме пошкодження, то наслідки будуть обов'язково. І дуже часто ці наслідки пов'язані з тим, от як у людини, яка дзвонить. Так, нашої додзвонювачки. У додзвонювачки. Це те, що у людини виробляється, скажімо, трошки інакший механізм руху. Угу. Тобто починає кульгати, от, чи кульгання, чи якщо це пошкодження в лікті, то змінюється рух в плечі, тобто, угу, організм адаптується. І людина цього не помічає, це розвивається на протязі 1-2-3 днів. Тобто це дуже швидко стається? Дуже швидко. І навіть коли біль проходить, людина не звертає на це уваги, і внаслідок цього кульгання воно може бути навіть мікроскопічне, пів сантиметра. Ми можемо це побачити, так розумію, по підошвах, наприклад, по підошвах, або якщо, скажімо, око натреноване, як у, угу, спеціалістів, то це можна по ході визначити, як людина ставить ногу. І це дійсно може призводити, що банальне пошкодження зв'язок гомілково-ступневого мусоглобі через рік, два, три, чотири призводить до появи болі у кульшовому суглобі, у колінному суглобі може призвести до таких симптомів. А от якщо вже так склалося, що дійсно десятки років пройшли після подібної травми, і тільки от вже через такий, угу, час людина починає відчувати, що там на погоду там якось якимось чином болить, чи інші якісь нюанси, можна тут якимось чином допомогти? Чи це вже дійсно запізно? Ну, запізно не буває ніколи, тому що наш організм, насправді, він здатен до надзвичайної регенерації і до відновлення навіть після дуже серйозних якихось ушкоджень. Але це вимагає від людини, скажімо так, самоорганізації. Постійного контролю, так? Постійного контролю і постійного нагадування. Ну, як я пацієнтам кажу, що наш організм в 10 разів лінивіший, ніж ми самі. І якщо йому не пояснювати, навіщо потрібно щось робити, щось змінювати, щось відновлювати, він цього самостійно ніколи не буде робити. Абсолютно. Да. І дуже часто якраз іде рекомендація від мене для людей от, з пошкодженнями зв'язок в відновлювальний період, що акцент треба робити безпосередньо на відновленні ходи, на відновленні руху. Тобто дивитися, як рухається умовно здорова кінцівка і повторювати такі самі рухи іншою кінцівкою. А скільки часу відбувається подібна реабілітація взагалі? Це залежить від того, наскільки зацікавлена людина, угу, і наскільки був тривалий час такого мовчання, мовчання, нічого не, да, робили. Так. Да, чому, ну, от якщо отака ситуація, саме десятки років пройшли, скільки часу потрібно буде тут витратити? Може бути таке 2-3-4 місяці. Тобто 3-4 місяці дійсно роботи і дійсно можна роботи повністю... і можна повністю відновитися. Угу. Так, дуже дякую. Ми зараз ще продовжимо цю тему. Я нашим глядачам ще раз нагадаю, прошу, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про розтягнення та розриви зв'язок. Долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань на цю тему. Пане Тимофію, а я хочу, щоб ви розказали, а які найчастіші взагалі розтягнення саме стаються от з практики? Прошу. Ну, найчастіше у нас страждають, звичайно, гомілково-ступневі, колінні суглоби і лучезап'ясткові, променево-зап'ясткові суглоби. Вони ще частіше, але дуже рідко на це звертають люди увагу, насправді найчастіше страждають суглоби пальців.
пальців кістей, тому... А яким чином? Яким чином це відбувається? Тобто, чому люди не помічають цього? Чому саме ось таким чином? Ну, тому що, скажімо так, скільки було ситуацій, коли, наприклад, людина піднімає 3-літрову банку не 5 пальцями, а 2 тримає. Десь щось стрельнуло, десь щось кольнуло, руку струсив, забув. Так. Тобто, пальці найчастіше травмуються, найчастіше приймають участь в якихось рухах, щось виконують, або, наприклад, скільки було таке, що треба було там щось потримати, і воно вже починає заклякати та кисть, ми струшуємо. Вони найчастіше рухаються, найчастіше приймають участь і найчастіше травмуються. А яким чином, якщо ми дійсно потім бачимо, що вже є наслідки від того, що ось ці постійні травми на руках є, яким чином можна дійсно це відновлювати? От ви зазначили, що певну кількість часу потрібно для цього витратити. Що роблять якраз під час цього лікування? Значить, лікування при травмах, воно насправді не є специфічним якимось. Воно полягає в першу чергу в тому, що звідки взагалі беруться травми. Так. Тому що, ну, якщо цей момент пояснити, то буде зрозуміло, що, з цим робити. Да? Тобто, як я вже казав, організм дуже лінивий. Він нічого не тримає про запас. Тобто, він адаптує всі функції внутрішніх органів під ті навантаження, які ми виконуємо в побуті. Завданням і яким чином уникнути тої травматизації полягає в тому, щоб 2-3 рази на тиждень давати організму, давати зв'язкам, давати м'язам, сухожилкам навантаження, які на 40-50% більше, ніж ті, які ми можемо отримати в побуті. І ці тренування будуть давати запас міцності, який унеможливить так-так травматизацію з одного боку, і з іншого боку, як я вже казав, що в кожному суглобі є багато структур, які виконують ось цю функцію. Так. Ось цю функцію. А систематичними заняттями ми маємо можливість налагодити між ними взаємопорозуміння, щоб навантаження між ними розподілялося рівномірно. Так. І тоді, коли 100% навантаження розподіляється на 100% структур, то тоді травма неможлива. А коли немає між ними взаємопорозуміння, немає загальної міцності, так, то тоді хтось більше виконує роботу, хтось менше, той, хто більше, той буде травматизуватися. А яким, тобто, і я так розумію, що саме ось це і є основною такою метою реабілітації вже потім, тобто фізичне навантаження. Так, по-перше, це є основна мета, це є профілактика, тобто і захід, запобігання, да, попередження. А реабілітація якраз полягає в тому, щоб людина поступово, тобто є 3 принципи занять спортом, реабілітації. І перший з них полягає в тому, що от західний підхід – відсутність спокою. Так, постійне. Тобто постійно у них йде реабілітація з першого ж дня після травми чи після реабілітації. Тобто періоду спокою, в принципі, немає. Тобто це ви маєте на увазі, що людина постійно має знаходитися в тонусі у якомусь фізичному напруженні? Так. Тобто має виконувати фізичні навантаження, але є 3 принципи. І перший з них – це навантаження по відчуттям. Тобто вони кажуть наступне, що біль – це наша пожежна сигналізація. Якщо щось травмується, то воно болить. Якщо воно не болить, воно не травмується. Чому не робити те, що не болить? Абсолютно. От такий принцип. Тому, коли до мене там звертаються, чи спортсмени, чи після травм, чи можна мені те, чи можна мені інше. Я кажу одне – слухатися себе. Якщо під час навантаження все добре, після навантаження все добре, то ми маємо розповідати, що організму мені ця зв'язка потрібна, і будь ласкавий, мені відновлюй її. От. Це перший принцип. Другий принцип – це різноманітність. Тобто, немає, не один якийсь конкретний рух, не одна якась конкретна вправа, а треба весь час щось от змінювати, щось вигадувати інше, щоб якраз включати оцю пошкоджену зв'язку у взаємопорозуміння з іншими структурами, щоб вони могли укріпитися. І таким чином можна дійсно уникнути повторення таких ситуацій. І профілактизувати, і реабілітацію провести. І проводити профілактику, і реабілітацію. Цікаво. І третій момент.
А третій момент дуже важливий в реабілітаціях, безпосередньо в заняттях спортом, це розминка-заминка. Тобто це треба розігріватися і завершувати цим. Ну, цього моменту не вистачає дуже багатьом і професіональним спортсменам, і під час реабілітації. Тобто, забувають люди про те, що забувають дійсно потрібно про те, берегти. Що треба не те, щоб берегти, а коли ми зараз спілкуємося або рухаємось в побуті, чи щось робимо, у нас насправді працює 10-15% капілярів. Дуже малий відсоток. Інші сплячі. Під час навантаження, коли ми тренуємось, у нас м'язи працюють на 100% і вимагають 100% кровопостачання, якого поки вони не відкриваються, оці сплячі, тобто перші 5-10 хвилин, м'язи працюють, м'язи сухожилки, капсула суглобу працює на виснаження. Угу. Що приводить до мікротравматизації, яка нікуди не дівається. Так. Дуже дякую вам, пане Тимофію. От цікавий нюанс, тому що насправді досить часто люди починають думати про те, що реабілітація, вона може там потребувати якихось великих коштів або якогось там серйозного втручання. Насправді ні. Досить прості принципи, і можна вже за ними, якщо працювати, можна і профілактизувати, і дійсно реабілітацію провести після ось таких от ушкоджень. Я вам дуже дякую. Давайте послухаємо запитання. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день, раді вас чути, прошу. А скажіть, пожалуйста, у мене подагра на ногах, на підошві. Так. Що мені робити з ними? А ви до лікаря... подари, такі шишки. Так, а ви до лікаря не зверталися з цим питанням? Ще зверталась. І що лікар порадив вже? Що ви робите? А ви до лікаря не зверталися з цим питанням? Ще? Зверталась. Скажіть, слухайте нас по телефону і скажіть, що вам лікар порадив, до якого ви зверталися? А що, таблетки. Так, дякуємо дуже. Почули ваш дзвінок. Я ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про травматологію, про розтягнення та розриви зв'язок. Будь ласка, долучайтеся. 223-0871. Ми працюємо у прямому ефірі і чекаємо ваших запитань на цю тему. Прошу, пане Тимофію, чи можуть взагалі прописувати таблетки і які саме, яка саме мета може бути у них у такому випадку? Прошу. Ну, скажімо так, якщо ми спілкуємось безпосередньо про подагру, то це є системне захворювання. Всього організму, так. Да. Тобто суглоби в цьому випадку є просто, скажімо так, функціональною силою, яка з організму... Симптомом, так. Безпосередньо на який впливає, тобто органом, на який впливає оце системне захворювання. А що можна порадити в цій ситуації? Тобто безпосередньо лікування причини, тобто порушення обміну білку в організмі. Ось тут саме і мають сенс. Оце і є причина. Які безпосередньо таблетки, тут ми, звичайно, не вникаємо. Але, насправді, місцево воно дуже універсальне. Схема лікування, вона дуже проста. Тобто, якщо є біль, і особливо, там, якщо от, гостре пошкодження зв'язок або розтягнення, тобто лікування місцеве треба починати чим швидше, тим краще. І що саме цікаве, на сьогоднішній день немає такого поняття, що треба класти, там, наприклад, холод перші 2 дні після травми, а потім гріти. Ні, насправді холод треба класти до перемоги. Постійно? До перемоги, поки не проходять повністю симптоми. Але є такий нюанс, як правильно класти холод. Так, тому що дуже багато людей... Тобто, що, і взагалі, що таке холод? Для простоти я пацієнтам рекомендую просто придбати в будь-якому супермаркеті саму дешеву заморозку. Тобто там горошок, кукурузу, овочеве рагу, що завгодно. Так. Тобто з мілкою фракцією, тому що коли люди вже починають заморожувати ці кубики з льодом, розливати по кухні цю воду, ця процедура стає нецікавою. А так вони ці овочі собі лежать, і їх хоча б раз на день. Але чим частіше, тим краще. Їх треба діставати і оцим пакетом максимально плотно прикладати до місця пошкодження. Надовго? Тримати суворо по годиннику, тобто не більше, не менше. Схема така, 10 хвилин тримаємо, потім на 10 хвилин пауза, а потім ще раз 10 хвилин тримаємо. Тобто це одна процедура хоча б раз на день. 10-10-10. Але краще, я так розумію, двічі. Двічі, тричі. І від самого початку, чим швидше почати, тим краще. Після холоду я рекомендую, ну, препаратів ми ніяких називати не будемо, але будь-які гелі все-таки передаю, віддаю перевагу перед мазями
Гелем. Гелі комбінацію одних, які містять в своєму складі протизапальний якихось, якийсь засіб, чи то ібупрофен, чи диклофінак, чи вольтарен, у комбінації з гелями, які містять в своєму складі гепарин. Так. Тобто речовина, яка поліпшує обмін рідини між клітиною, між клітинним простором і судиною. А яка мета саме ось такого поєднання? А він буде, один буде зменшувати набряк, тобто нам дуже важливо зменшувати набряк, а другий буде справляти безпосередньо протизапальну дію в цій зоні. Тому що страшне насправді не саме запалення, тобто не сама травма, а небезпечні його наслідки. Так, те, що може бути, якщо ми не будемо саме цього робити. Якщо не будемо цього робити. І бажано уникати будь-яких прогріваючих процедур, в принципі. От, дуже важливий нюанс, тому що досить часто люди плутають і навпаки думають, що потрібно ще й прогрівання потім робити. Я вам дуже дякую за такі практичні саме поради, дуже прості, до яких дійсно кожен може долучитися і застосовувати їх щодня. У нас є запитання, слухаємо вас. Добрий день. Добрый день, Катерина, город Киев. Вот случилось со мной такое несчастье в феврале месяце. У меня вывих растяжения, рентген есть, кости выдержали. Действительно, в первый день я ложила холод, но потом мне сказали в больнице скорой помощи, что нельзя это делать. Я пропила все антибиотики, эластичный бинт держала. Было все в порядке, но сейчас очень жарко и стал опухать. У меня был вывих голеностопа. Снова левый голеностоп. Ну вот я не знаю, что делать. Антибиотики я пить не буду. Ну как бы... Так, почули. Вдячні за дзвінок. Я нагадаю ще раз, невеличка кількість часу залишається. Ми говоримо сьогодні про травматологію, про розтягнення та розриви зв'язок. Прошу, пане Тимофію. Немає, оця рекомендація відносно холоду і гелів, вона не має терміну придатності. Тобто, якщо... Універсальна. Як тільки з'являється біль, причому неважливо де, його можна починати систематично застосовувати до перемоги. Скажімо так, от в цьому конкретному випадку причиною загострення дуже часто є не те, що там потеплішало чи ще щось, а саме те, що не було. От людині стало легше, біль пройшов, да? І ми на цьому зупинилися. Тобто не реабілітацію, укріплення ми не завершили. Що зараз сталося? Зараз потеплішало, ми що зробили? Змінили взуття. Тобто ми зняли комфортне взуття з фіксацією на п'ятці і обули там в'єтнамки чи шльопанці, так, чи ще щось. Будь-які капці. А такі капці ведуть до набагато більшого навантаження на зв'язки, на сухожилки безпосередньо в гомілково-ступневому суглобі. І тому, саме що, тому да, є загострення. Коли ми виносимо ногу вперед при русі, да, ми носочок тягнемо на себе, а коли виносимо ногу назад, ми підбираємо її під себе. Так-так. І якщо навіть не травмований гомілково-ступневий суглоб, якраз от майські свята, це там починається епідемія, п'яточних шпор, боли в гомілково-ступневому. Ось всіх цих так моментів. От тут просто те, що пішов тригер, тобто боятися того, що от пішло загострення, не варто. Тобто це очікувано, це нормально, тому що з'явилося незвичайне навантаження, яке призвело до загострення. Так, тобто розслаблялися всю зиму наші м'язи, а тепер ось таким чином. Ну, не всю зиму, навіть просто 2-3 місяці, тобто до цього треба відноситися нормально. І ось такою порадою можна тут якраз також користуватися. Повертатися і на якийсь час, тобто повернутися, я скажу, не то, що не можна обдягати там сланці чи ще щось, але сьогодні там 10 хвилин, завтра 20 хвилин. Поступово, щоб організм звикав, і він може досягти надзвичайних результатів. Також цікавий нюанс. Дуже дякую. Слухаємо останнє запитання. Добрий день. Добрий день. Так. Прошу, будь ласка, ви в ефірі, ми вас раді чути. Так, мій син футболіст, і у нього буцім, видать, ударів в м'якоть внутрішньої ноги. І прикинули, через кілька років болить, гной, кров виходить. Ми лечимо, але нічого не дають. Температура все время піднімається. Так, дякую, ми почули. Прошу, пане Тимофію. Я трошки не почув безпосередньо, що було декілька років тому. Так.
Яке саме тип ушкодження був саме кілька років тому? Розкажіть. У нього м'якоть ударена, а ще перейшло на кості, і такі, і сліси відкриваються, і болить, і судороги, і все хочете, і температура. Так, дякуємо дуже. Почули, дякуємо дуже за таке запитання. Прошу, ну, чи може бути такі наслідки взагалі? Це більш схоже на те, що була травма, як я правильно зрозумів, м'якість, це мається на увазі м'язи. Угу. От, і то, що там було, залишилася якась інфекція, яка собі якийсь час існувала, а зараз пішло загострення, тобто до цього немає відношення. А судороги і то, що його смикає, піднімається температура, це каже безпосередньо про інфекцію. Угу. Тобто тут же саме з цим потрібно працювати, да. І, власне, до інфекціоніста звертатися. Причому, що саме цікаво, от я спілкувався з лікарями-лорами такими, угу. Вони теж раджать навіть при інфекції, при гайморитах, при фронтитах, от при то, що, звичайно, ми звикли прогрівати, вони теж радять холоду. І при інфекціях теж радять холод. Тобто і тут також можна застосовувати потім Тому що пояснення дуже просте, тому що коли ми хочемо зберегти м'ясо, ми його кладемо не на сонце, а в холодильник. Абсолютно. Тому що висока температура – це найкращий спосіб, найкраще середовище для інфекції, для розвитку. І коли ми починаємо щось, що нас набрякає, гріти, ми тільки… То ще навпаки йде процес на знищення. Прискорюємо… Так, пане Тимофію, я вам дуже дякую за розмову, дуже практичні поради ви нам сьогодні надали, я дуже вдячна за це. Я нагадаю, що сьогодні про розтягнення та розриви зв'язок нам розповідав лікар, ортопед, травматолог, реабілітолог пан Тимофій Ткаченко. На цьому ми фінішуємо поради лікаря, а вже за кілька хвилин з психологом ми поговоримо про те, як вберегти підлітка від шкідливих звичок. Будь ласка, не перемикайте.